Необережність військових. Таку головну версію у справі вибухів на Балаклійському арсеналі оприлюднив начальник слідчого відділу ДБР. Через порушення техніки безпеки могли вдарились один об інший два ракетні двигуни. Від зіткнення, ймовірно, виникла іскра, яка і спричинила займання. Слідство ще триває. Я нагадаю, 15 листопада під час планових робіт з утилізації боєприпасів у Балаклії сталося кілька вибухів і пожежа. Загинуло троє саперів. І ще троє зазнали поранень. На сьогоднішній день розглядається декілька версій. Допитано більше 100 людей на сьогоднішній день. Але ми схиляємося до того, що це основна наша версія, що все-таки ті особи, які безпосередньо виконували роботи з цими боєприпасами, вони якраз і причетні із-за того, що не виконували техніку безпеки під час такого виду робіт.